О том, как остановить войну на Донбассе, говорили сегодня и в Киеве на международной конференции. Главной темой которой стала демилитаризация оккупированных территорий, присутствовали и украинские политики, и представители НАТО, предлагали пути решения конфликта, а также рассматривали сценарий возвращения оккупированной части Донбасса и Крыма. Я поділяю ту позицію, яку займає президент України, Міністерство закордонних справ, українська влада. Це питання деокупації і демілітаризації територій, а значить їх реінтеграції. Є ініціатива президента і українських дипломатів про необхідність ведення поліцейської місії на Донбас, тому що це ключове для демілітаризації цього регіону.